Тож, нові друзі, колеги і очі ваших перших вчителів. Я бажаю вам, щоб другий клас для вас був не менш цікавішим. Я бажаю вам гарно відпочити в Максимка! Каникулы, каникулы!
подивилися всі уважно на мене. І так, настав ось цей чудовий день, який ми чекали ми з вами вже досить. Тільки недавно ви прийшли такі малесенькі перші. Да? Я вас із за ручку завела в перший клас. Ми навчалися з вами цілий рік. Навчання грамоти, математики, ми вчили з вами дружити, товаришувати. І от сьогодні ми з вами вже перейшли в другий клас. Ви закінчили перший клас і вже стали повноцінними школярами нашої школи. І як на згадку про те, що ви закінчили перший клас, я кожному з вас приготувала ось такі дипломчики, які залишаться вам на згадку. Да? От зазвичай діти, які закінчують інститути, технікуми, коледжі, уже школу 9-11 класи, їм дають дипломи. А у нас такий з вами святковий, кольоровий диплом про закінчення класу. Першокласнику, милий друже, перший шкільний рік минув. Ти багато що збагнув, своїх умінь не втрачай, шкільну науку знов вивчай. Знов вивчати шкільну науку ми будемо з вами вже після того, як закінчаться наші літні канікули, і всі діли на снаги творчості прийдете до другого класу. Тому дипломом про закінчення першого класу нагороджується. Діти, я буду говорити, ви виходите і всі тут строїтесь. Подій на Софія. Нагороджується Байрама Владислав. Хайдай Аліна. Забіяка Аліна. Затверницька Євангеліна. Так, і Ібрагім Юніс. Каш Нікіта. Те, що хлопчик випав? Йотик Володарів, нічого з Вікторанісі. Карасевич Поліна. Ілянкова Олена. Іваняк Іван. Балваши София.
Шаврук София. Діти, а ну подивилися всі оченятка нас. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ці дипломи? Серединки? Ні, серединки ось ці. Червоного, діти, ви що? А ну скажіть мені, будь ласка, що означає, хто знає червоний колір, коли вручають диплом червоного кольору? Ну, батьки, що означає червоний колір? Відмінники в навчанні, тому ви всі є відмінниками в навчанні першого класу. Зрозуміло вам? І я хочу, щоб ці дипломи на наступний рік в другому класі перетворилися на похвальні листи, які ви будете вже отримувати на лінійці, там, на головній лінійці школи. Зрозуміло? Тому в наступному році повні сил, наснаги, ми починаємо навчатися. І в кінці року нас всіх нагороджують всі 36 чоловік похвальними листами. Зрозуміло? Що треба сказати? Канікули! Ура!